світі є досить ідіотів, всі вони праві. Принаймні так будуть всі тобі казати і викликати свої думки на пробу. І мій любий сперечатись, це пропаний час. Вони залізли вже так далеко, що вже спасу нема збиратися. Будуть там, де їх чути, їх бачили, щоб люди нарешті послухали. Знайдеш себе, знайдеш свій шлях і щирий близько часи.